Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 10 хвилин тому пролунав надпотужний вибух на Уралі. Під час завантаження бомб ешелону поблизу складу розірвало 4-тонну авіабомбу. Повторна детонація, понад 29 загиблих. 40 зникло безвісти, ще 100 поранених. Склад знищено повністю. Телеграм-канали «Партизан» говорять про диверсію. Експерт зазначив, що склади із боєприпасами в Росії просто величезні, але переважно вони всі розташовані за Уралом. Ось чому проблема. Найбільші склади з російською зброєю в Красноярську, тому знищити їх не так легко. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов на своєму ютуб-каналі. Що стосується складів Російської Федерації, то теоретично це знищення можливо. Відправити диверсійно-розвідувальні групи, глибинні закидування, які б, наприклад, десь би дісталися до цих складів, їх підпалили і щоб вони здетонували. Склади там просто величезні, але в основному вони всі розташовані за Уралом. Ось у чому проблема. Найбільше скупчення складів, наскільки я пам'ятаю, у Красноярську. Туди зазвичай все вивозили. Там, до речі, в районі Красноярська є російські ядерні могильники, куди вони приймають всі відходи. З Європи, зокрема, і особливо з Європи, а там десь в районі Красноярська розташовані склади з боєприпасами, зазначив експерт. Жданов наголосив, що фізично туди дістатися дуже складно, бо від залізниці там ще треба не одну сотню кілометрів добиратися до самих складів. Поява там чужої людини одразу ж викликає підозри, а якщо ця людина ще й з рюкзаком, який заповнений тротилом, то взагалі. Тому теоретично так, а фізично це практично на рівні неможливого. Тому, на жаль, доводиться знищувати склади, які Російська Федерація підвозить сюди, ближче до нашого кордону, пояснив експерт. Також росіяни заявили про атаку безпілотника на нафтопереробний завод у Ярославлі вранці 29 січня. Безпілотник літакового типу впав поруч із установкою для гідрокрекінгу на заводі «Славнефть Янус» близько 7:00 за московським часом. Його уламки розкидало територією підприємства, про це повідомляють російські телеграм-канали. Там сталася невелика пожежа, працівники підприємства швидко загасили вогонь. Зараз місце падіння дрона оточено, працює група розмінування. За попередніми даними, постраждалих немає. Телеграм-канал «Меш» наголошує, що це перший випадок, коли українські безпілотники долетіли до Ярославської області. У Міноборони РФ поки офіційно не підтвердила атаку по Ярославлю. Однак заявили про нібито збиття українських дронів над Брянською областю. Водночас про атаку на Ростовську область повідомив губернатор Василь Голубів. За його словами, засоби РЕП нібито нейтралізували безпілотник у Ростовській області. Після падіння та детонації вибухового пристрою пошкоджено корпус із міського табору, де, за словами губернатора, нікого не було, тому постраждалих нібито немає. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.